настоятель храму Преображення Господнього та благочинний Ярмолинецького округу Православної церкви Київського патріархату отець Миколай вважає, що добрі справи треба робити тихо. Однак про те, що він був на Майдані, а з перших днів війни на Сході допомагає воїнам АТО, знають в Ярмолинцях усі. Знають, що святий отець допоможе у будь-якій ситуації і що, на відміну від деяких його колег, безкоштовно відслужить панахиду одиноким старікам. Тому раді, що саме він є настоятелем храму і їхньому місці. У 2000 році з благословення митрополита Антонія, в той час він був єпископом Хмельницьким Кам'янець-Подільським, я був призначений благочинним Ярмолинецького району і настоятелем новоутвореної парафії в Ярмолинцях Преображення Господнього. Коли я прийшов в Ярмолинці, на превеликий жаль, навіть ця частина десятки, які утворили цю громаду, відмовилися від своїх підписів через те, що був шалений тиск з керівників району, тому що вони не мали бажання, щоб в районі була церква Київського патріархату. Але Господь Бог прислав гарних людей, з якими я вже познайомився тут, ми перереєстрували десятку, і перше богослужіння ми почали служити. У нас там є такий колишній мебельний магазин, ми його переобладнали і там служили років 5. Звичайно, це не зручне приміщення, воно з металу, з бетонне, холодне, але з волі Господньої людей там кожен раз все більше і більше прибавлялося. І ось після помаранчевої революції я приїхав якраз тоді з Майдану своїм кумом. Він зараз фермер. Після революції він був вибраний на посаду голови адміністрації. Ми домоглися, що нам видали оце приміщення. Тут колись були тільки стіни і руйнація. Текла дах тік, тут збиралися наркомани, бандити, щоб посидіти, попити, карти пограти. От таке було приміщення, знаєте, закинуте. І коли вони нам передали, з допомогою тодішньої адміністрації, ми навели тут порядки, переобладнали, як бачите, покрасили, розписали. І вже до сьогоднішнього дня відбувається тут богослужіння. Але все-таки моя мета була в тому, щоб побудувати на цьому місці, де в нас зараз нова церква дерев'яна, дерев'яну гарну церкву. Багато є в Ярмолинцях людей, які до мене зверталися, що треба іменно на цьому місці будувати. Тому що тут колись була церква, і багатьом людям снився такий сон, що тут стоїть монах в такому капюшоні, в чорному підряснику з хрестом і молиться. І ніби як так рукою їх закликає. І щось мені так в серце це запало, що я вирішив все-таки, що на тому місці мусить бути побудована церква. І так сталося, що я одного разу, перебуваючи в Франківській області, зустрів майстра, який сказав, що можна заготовити лісу і можна почати будувати. Ну, але, на превеликий жаль, коштів громада ще не мала, тому я, як кажуть, вдався трохи до таких хитрощів, трошки частину своїх грошей, частину я позичив, щоб почати будівництво. Тому що коли люди бачать, що щось робиться, вони тоді починають більше жертвувати. І, за правди, ми перекрили ті позички, повидавали, і от за 5 років ми маємо такий, я вважаю, непоганий храм, який, сподіваюся, на слідуючий рік освятити, щоб вже в новому храмі відбувалися богослужіння. А потім почався Майдан. Поїхати туди було особистою громадянською позицією священника. Коли почався Майдан, у мене 2 старших сина, у мене їх 4, але 2 старші, вони тоді були студентами. Старший навчався в Черновецькому національному університеті Федьковича, інший тут закінчував ліцей місцевий. І вони, тільки почався рух, поїхали туди відстоювати права людей. І коли почалася оця бойня, як я її називаю, коли почали, міліція почала бити сам перед студентів, потім людей, знаєте, мені серце підказало, що я теж мушу бути там, тому що сам перед там мої сини, там багато моїх друзів, знайомих. І я зібрався, сказав до матушки, що треба,
сумку на плече і поїхав я в Київ. Зустрів своїх дітей, старший ту приїжджав-від'їжджав, менший Василь був в правому секторі, тоді тільки якраз цей рух починався, командиром взводу він був навіть. От. І я вирішив, що я також мушу бути там з ними. Я не їхав нікого бити, не їхав показувати якийсь героїзм. Я, як священик, поїхав туди для того, щоб молитися. Просити в Бога, щоб добро перемогло над злом. І як ми бачимо, все-таки зміни частково є. Нехай не такі, як ми би хотіли, але все-таки на сьогоднішній день в нас є якісь певні в державі зміни. Хоча ми сподіваємося на краще, але дякувати Богу хоча б за те, що ми сьогодні маємо незалежну державу. Тому що якби ще рік-два при владі, я собі так думаю, був Янукович, ми б сьогодні такої держави в Україні не мали. Їдучи на Майдан, він сподівався, що молитвами підтримуватиме людей, які вийшли проти свавілля влади. Але сталося так, що наприкінці лютого 2014-го оцю Миколаю довелося відспівувати загиблих. 68 тоді дітей загинуло, якраз нас кілька священиків тоді залишилося, бо дехто роз'їхався, бо не сподівалися, що така буде бойня. То, це якого числа було? Це було, по-моєму, 21-го, якщо я не помиляюся, бо якраз з Бучача приїхав мій швагро з хлопцями, священником знайомим, і десь через 2 години він такий з сльозами на очах прибіг, каже, наших двох вбили. І ми їх ми молилися, служили парастас і відправляли на Бучач. Бо тоді я пам'ятаю, такий є чин Василіан з Бучача, прислали буса, і ми його супроводжували якраз аж до Софіївської площі. От, я такі, та багато таких, знаєте, моментів позапам'ятовувалося. Бо коли ми молилися на сцені, ми бачили, що Беркут майже був біля сцени. Попалили палаток багато, сюди, де магазин «Глобус», там шкло плавилося на ньому, сюди, де стела. Тоді якраз профсоюз вже був згорів, то ми зайшли на третій, по-моєму, якщо я не помиляюся, то я ще з одним священником знайшли тіло опалене. То я не знаю, його пізніше забрали на експертизу. Чи є це тіло, я не знаю, і чому його там раніше не забрали звідси. Ну, напевно, такий був промисел Божий, щоб ми його знайшли, ми там помолилися, укропили священою водичкою, ну не чіпали, тому що поки міліція не приїде, ми не мали права цього робити. От, але як невинно убієну, чи убієну, просто як за людину помолилися, там і служили молитви. Вже після Майдану з ініціативи отця Миколая біля храму в Ярмолинцях був зведений пам'ятник героям Небесної Сотні. Пам'ятник Героям Небесної Сотні, який був збудований за ініціативи отця Миколая, який сам побував на Майдані, там були його сини, і він виступив з такою ініціативою, а релігійна громада його підтримала. Люди допомагали, благодійники, і тепер біля цього пам'ятника у пам'яті дні відбуваються панахіди пам'яті всіх захисників, полеглих за волю України. І в дні, коли поминають Героїв Небесної Сотні, і в День Незалежності біля пам'ятника йдуть панахіди. Так що прихожани щоразу, коли приходять до храму, то сюди приносять квіти. І тут це місце для нас є святим. Випускники шкіл, наречені сюди приносять квіти, щоб скласти пошану героям, за які загинули за волю України. Отець Миколай – це взагалі унікальний священик. Він ніколи не прив'язується до матеріальної сторони. Коли немає в людини можливості, він безкоштовно створює чини і панахиди, там по потребі кому що потрібно. А, наприклад, мій син, коли закінчував школу, то цілий клас перед початком зовнішнього незалежного оцінювання ми привели на благословення до отця. І він дуже гарно всіх хлопчиків, дівчаток благословив, і всі, слава Богу, гарно здали тести, і всі тепер вже є студентами. Ми теж йому дуже дякуємо, і він дітей дуже любить. І на службах є багато дітей. А благословіння перед початком навчального року вже стали традицією в нашому храмі. І приходять і дітки разом з батьками, і з бабусями, і всі чекають. Таке відбувається на День Успіння Пресвятої Богородиці 28 серпня.
Сьогодні країна переживає складні часи, благодійників стало менше, каже отець Миколай. Але, як відомо, віруючі несуть у церкву останнє, так і сьогодні усім миром збирають допомогу нашим воїнам. Почалася війна, добровольці пішли на фронт, і один з добровольців також був мій син. Його не забрали на схід, але він тут в нас в безпілочках служив. От, і він прослужив місяців, певно, 3-4, і тоді якраз приїхали з Києва провірка і запропонували тим, яким по 18 років, щоб вони поступали в навчальні військові заклади. От, і одним з цих був мій син, який поступив. Сьогодні він в Хмельницькому вже на практиці, в ССО, Сили спеціальних операцій, проходить практику, він закінчив якраз от 4-й курс вже. От, і для мене ця тема є дуже болючою, тому що багато друзів пішло на фронт, знайомих. Ну і так, по мірі можливості, стараємося допомагати, щоб наші хлопці, знаєте, коли дає держава одне, а коли приїжджають свої земляки, щось смачне привозять, та їм якось, знаєте, трошки, на душу той мед, знаєте, для них їм приємно, що про них пам'ятають, що тут не забули, що вони пішли захищати туди на схід нас. Ну, і я вважаю, що це має робити кожна людина. Це є обов'язок. Сьогодні в державі йде війна. І гинуть молоді хлопці. І якщо вони ще будуть голодні, ну, то грош ціна, як кажуть нам тоді, тут людям, які живемо на мирній території. Я вважаю, що це є обов'язок кожної людини.